У Польщі стартували навчання НАТО «Анаконда-2016». Офіційна церемонія запуску відбулася в Національній академії оборони у Варшаві. А від вівторка силовики відпрацьовуватимуть навички вже на полігонах. Маневри вважають найбільшими за останній рік. Долучаться понад 30 тисяч військових з різних країн-членів Альянсу. Силовики тренуватимуться не лише на суходолі, а у планах морські та повітряні маневри, а ще навчання спецпідрозділів. Завершиться тренування 17 червня.